Эти бабулы, суки!
сталкере, дякую. Я вже думав, кров'ю стіку. Схотив бляха-муха за схроном. Не треба було Луся з собою брати. Грьобані мутанти. Я навіть не встиг нічого зробити. Ти ж наче не новачок. Як тебе так кабани подерли? Та бляха Лусю приперло розпитати мене про дещо. Неважливо. Загалом, я заговорився та отримав бочину. Не знаю, як сил вистачило сюди доповзти. Але що я скаржуся? Напарника мого взагалі там розірвали. Ото клигаю, та до медика в село піду.
Бичара, ти труп, ти поняв?
Скоро ви стоїте! Шукайте його! Видихайте, пацантре! Нема нікого! Ну і що ти мені оставив, братело? Никайся, не никайся, все одно найде.
ви стоїте? Шукайте! Сука!